вищої освіти в Україні, її відповідність європейським стандартам та вимогам вітчизняних роботодавців, говоримо сьогодні в ефірі програми «Вечірні Прайм». Гості нашої студії – ректор Одеської національної академії харчових технологій Богдан Єгоров та секретар приймальної комісії Мар'яна Кашкано. Рада вас бачити в нашій студії. Навзаєм. Я так розумію, основні питання, які ми сьогодні розглянемо, це якість вищої освіти в Україні в умовах пандемії, правильний вибір вишу майбутнім абітурієнтам і умови вступної кампанії, що саме змінилося, да, за цей проміжок часу. Наскільки я знаю, цього року вже 13-й раз студенти, випускники шкіл здають ЗНО. Пане Мар'яне, розкажіть, будь ласка, що саме змінилося, умови або, можливо, якісь зміни особливо до вступу вашого вузу? Що саме? Так, дійсно, 13-й рік поспіль – це вже традиція, до якої звикли випускники шкіл та їхні батьки, аби вступити до закладу вищої освіти. Зовнішнє незалежне оцінювання є невід'ємним ключовим елементом при вступі. І відтак хочеться зазначити, що для такої категорії найбільшої, найважливішої, напевно, найбільш юної, як випускники шкіл, наразі проходить вкрай важливий період, а саме складання зовнішнього незалежного оцінювання. Попереду ще 6 предметів, які обирали для майбутнього вступу випускники шкіл. І ми, звісно, зараз дуже хвилюємося, бажаємо їм успіху, аби вони успішно склали ЗНО і могли вступити до, зокрема, Одеської національної академії харчових технологій. Розкажу про найголовніші особливості вступної кампанії, які необхідно знати, пам'ятати, аби успішно вступити і здобути якісну вищу освіту. Перше, вже згодом 1 липня розпочинається старт вступної кампанії, коли вступник, що успішно склав зовнішнє незалежне оцінювання, отримає змогу створити свій власний електронний кабінет. Саме з нього починається процедура вступу. 3 сертифікати зовнішнього незалежного оцінювання є обов'язковими для вступу на перший курс рівня бакалавру. І цього року є відмінності вперше за всі 13 зазначених років складання. На інженерно-технічні та технологічні спеціальності достатньо лише української мови як обов'язкового предмету, на блок адміністративного, соціального напрямку, економічного та, наприклад, інформаційних технологій обов'язковим залишається українська мова та література. Більше спеціальностей потребує математику, і приблизно 10% серед переліку, а у нас 22 спеціальності, другий обов'язковий предмет – іноземна мова. 5 заяв – це теж дуже важливо розуміти, що є 5 заяв для того, аби претендувати на бюджет. В Одеській національній академії харчових технологій бюджетні місця є на всіх спеціальностях абсолютно. І тут важливим питанням є ще одна ключова особливість – заяви та пріоритетність. Поряд з зовнішнім незалежним оцінюванням 5 років тому з'явилася нова система розподілу бюджетних місць. Це широкий конкурс, коли на одну спеціальність на всі заклади вищої освіти України виділяється певний обсяг держзамовлення. І всі вступники, які подають заяви саме на цю спеціальність, беруть участь в цьому великому, серйозному конкурсі. І тут ключовим моментом є не лише високий бал ЗНО, високий конкурсний бал, але й усвідомлений, обґрунтований і продуманий вибір, пріоритетність заяви, спеціальність, яку хоче здобути вступник, і виш, в якому хоче навчатися. Існують різні ситуації. До прикладу, вступники з високими балами, з пріоритетом нижче, ніж один, не завжди проходять на бюджет. І іноді це навіть стає такою ключовою проблемою, але вже пізно. Варто розуміти, що не лише результати ЗНО, але й обґрунтованість вибору спеціальності та вишу має значення. Отже, перший пріоритет дає багато шансів для вступу на бюджетну форму навчання. Крім пріоритетності, хочеться зазначити, що є дуже стислі строки подачі заяв. 14 липня –
починається прийом заяв, і 23-го впродовж 9 днів завершується. На денну форму навчання теж дуже важлива складова, необхідно про це знати. Більшість вступників, звісно, подають заяву на денну форму навчання. Хочемо зазначити, що ми рішенням вченої ради академії відкриваємо додаткові набори на контрактну форму навчання, які тривають і впродовж літа, і на початку осені, навіть у вересні та жовтні. Тим не менш, мова йде зараз про бюджет. Також наголошуємо, що ми відкриті для прийому випускників коледжів. Не лише міста Одеси, до речі, в структурі академії у нас 4 коледжі фахові, які випускають молодших спеціалістів за різними напрямками та галузями. І саме така категорія вступників, а також випускники коледжів різних регіонів України вступають за більш простою процедурою. Тим не менш, знову ж таки, зовнішнє незалежне оцінювання – обов'язкова складова. І цього року, на відміну від попередніх, для вступу на старші курси за скороченою програмою навчання необхідними є вже 2 сертифікати ЗНО. Крім того, такі вступники складають фахове випробування у формі співбесіди. Ну і хочеться зазначити, що наступний рівень – це магістри. Теж важливий наразі період до 3 червня. Ще сьогоднішні студенти освітнього рівня бакалавру мають обов'язково зареєструватися на єдиний вступний іспит з іноземної мови, аби отримати можливість 30 червня цей тест скласти і за його результатами вже на початку липня вступати до академії. Крім ЄВІ, абревіатурою, що відповідає цьому тесту, необхідно буде скласти фаховий іспит з обраної спеціальності. Я зазначу, що бюджетні місця на денній формі, на рівні бакалавра для випускника коледжу, для випускника бакалавріату є. І, звісно, що ми чекаємо на сильних абітурієнтів і на тих абітурієнтів, які хочуть з нашою допомогою покращити свої знання та крокувати впевнено до успіхів в обраній спеціальності. Скажіть, будь ласка, я знаю, що бувають такі ситуації, коли абітурієнт набирає вищий бал, але не проходить. І ваша академія бере тих, хто має менший бал, але ж все одно він, саме він стає студентом. Якими пріоритетами ви керуєтесь у відборі майбутніх студентів? Перепрошую, тут не тільки наша академія. Давайте буду справедливі. Це система загальна для всієї України. Угу. Тут що відбувається? От пані Мар'яна може потім додасть своєї точки зору. Ну, я бачу ситуацію, тому що ці батьки потім приходять до мене і говорять, як же так? От мій син чи донька набрав більшу, чи набрали більшу кількість балів, і до вас на бюджет не вступила, а з меншим балом хтось там вступив. Ви знаєте, я аналізую ретельно кожне явище, і от в даному випадку ми проаналізували, що відбувається з пріоритетами. Наші громадяни зазвичай користуються правилом завищених оцінок, завищеного очікування. Ну, дивіться, що відбувається. Американцям в голову не приходить писати всім заяви першим пріоритетом на вступ до університету Вашингтона. Ні, це столиця Сполучених Штатів, але вони вибирають університети не за цим принципом. Найбільше пишуть, якраз хто обирає технічну, там, економічну освіту, в Гарвард, технічну, в Масачусетс і так далі, медичний, Єль. Немає такого поняття, що тільки у Вашингтоні всі хороші університети. Що наші роблять? Переважна кількість, якщо великі бали, вже так відчуває, що підготовлений учень, подає от такі відомі розкручені ім'я на услуху у всіх, бо там подали більше всіх заяв із-за таких, як вони. І от потім перший пріоритет він написав у цей університет. Зазвичай він не пройшов на конкурс. Чому я кажу зазвичай? Тому що треба ще, тут три фактори впливають на цю річ. Кількість бюджетних місць. Конкурс загальний, пані Мар'яна сказала, по всій країні. Ну, скажімо, на якусь спеціальність виділено 300 місць. Все. Кожен університет є методика, за якою розраховується, методика Міністерства освіти і науки України, розраховується кількість бюджетних пропозицій від кожного вишу. І за цією спеціальністю пропозиції ці в сумі вони становлять не більше, чим 300 цих місць, про які ми говорили. Що трапляється далі? Скажімо, на нашу академію, на цю спеціальність
із 300 по всій Україні, скажімо, 20 місць – це наші. Як попадають на ці місця? В першу чергу йдуть люди з першим пріоритетом, які вказали нашу академію, або в той виш, куди вони йдуть, за першим пріоритетом. Указали перший пріоритет, і якщо в нього велика кількість балів, він проходить. Скажімо, на цих 20 місць було 19 претендентів, тому що оцих 300 місць в загальному конкурсі України рейтинг підвели, і це прохідний бал. І, скажімо, прохідний бал становить 170 балів, наприклад. Столичний виш, він не пройшов зі своїми 190 балами, і там мав перший пріоритет. Тепер йди до нас з другим пріоритетом, або третім, четвертим, да? Приїжджай до нас зі 190 балами, і не може попасти, тому що всі місця, 20 місць, забрали ті, хто подали першим пріоритетом. Але прохідний у них відповідає вимогам всеукраїнського загального конкурсу. Якщо там не вистачає кількості абітурієнтів з такими балами, утворюються вакантні бюджетні місця, і от на них він може претендувати за другим, третім, четвертим, п'ятим пріоритетом. Тобто я це порівнюю, знаєте, як я пояснюю батькам? Я кажу, знаєте, коли дитина гарно підготовлена, ну, вважайте, що це снаряд, скільки він важить. 170 кілограмів або 200 кілограмів, 200 балів максимум, да? Потужний снаряд, який може скільки рознести. Скільки він набрав знань. Да. А от пріоритет – це наводка, система наведення. Якщо ви неправильно навели, то від цього пострілу може бути ось такий ефект – нульовий. Треба дуже добре думати, не користуватися завишеними оцінками. Ми, коли очікування наші завишені, ми десь там мріємо в хмарах, а потім пускаємося на грішну землю і бачимо щось не так. Так от, треба правильно обирати перший пріоритет. Дуже прикро, що більша половина наших громадян неправильно обирають перший пріоритет і потім мають або вчаться не там, де хотіли, або не вступили на бюджет туди, куди хотіли, і таке інше. Так, пане Богдане, тоді розкажіть, будь ласка, нашим глядачам, як правильно зробити цей вибір вузу? Ну, складний процес, звичайно. Дивіться, я всім рекомендую таким чином. Ну, треба звернути увагу на речі, які є в широкому доступі, тільки треба бути трошки уважним і спостерігати за цим. Перше, рейтинги. Зверніть увагу, є університети, які, добре, коли рейтинг один, то й він один. У когось перше місце, у когось останнє, хтось посередині. Але всі хочуть ті виші подавати, які знаходяться, обрав спеціальність і потім дивишся, а цей виш, де ти маєш таку спеціальність, де він там в цьому рейтингу. Але коли рейтингів багато, то їх же ж можна аналізувати. А в нас сьогодні є рейтинги. Рейтинг ТОП-200, рейтинг Webometrics. Рейтинг, який ще, Scopus і так далі. Їх сьогодні багато, 5 чи 6 рейтингів можна вже аналізувати. І от який цікавий аналіз. Виші, які розвиваються стабільно і є потужними, за будь-яким рейтингом у них приблизно однакові місця. Позиції, так? Да? А ті, які досягають результату у певному напрямку, в якомусь рейтингу у них високе місце, а в якомусь низьке. І ця різниця в розриві – це питання вже для роздумів, для покращення менеджменту, коригування стратегії розвитку. Ну, я повернусь до нашої академії. У нас у всіх рейтингах приблизно 30-те, 35-те, 26-те місце. Webometrics – від 31-го до 34-го місця протягом останні 5 років. Scopus – також 33-те, 35-те місце. ТОП-200 – 27-те, вже 26-те у 20-му році. Відчуваєте, да? Ми входимо от 30-40 вишів із 300 вишів України. Це кращі виші України. І немає великого розкидування місць у різних рейтингах. Перше. Друге, на що я звернув би увагу, це на те, як живе виш. Можна розповідати про виш скільки хочеш, а треба подивитися, а як він живе. Які події в ньому відбуваються. Якщо це події світового масштабу, масштабу всієї країни, це виш, який він має право на увагу. Треба придивитися до такого вишу. Чому? Тому що організувати, провести такі заходи, треба мати і свій менеджмент на високому рівні, і фахівців,
тих, хто навчає, викладачів, які все це організовують. Щоб інші захотіли приїхати на цей захід. Я вам такий от один приклад наведу просто. Адже сьогодні всі університети мають свої сайти. На цих сайтах вони відображають своє життя, як воно йде. От і подивіться. Одеський національний академік речових технологій з 18 по 23 травня відбулася надзвичайної ваги подія, вперше в Україні, між іншим. У нас пройшов винний форум «Одеса Wine Week», винна неділя, винний тиждень. Брали участь такі країни провідні, от наша країна, звичайно, Франція, Італія, Іспанія, Австрія, Сполучені Штати, Аргентина, Китай, Молдова. Вони оцінювали винну продукцію різних країн, і була проведена сліпа дегустація. Чому не на базі нашої академії? А знаєте чому? Тому що ми ще 5 років тому створили нову, найсучаснішу, в Україні немає аналогів, лабораторію. А в цьому році ми її акредитували за систему міжнародних стандартів ISO 17025, лабораторія сенсорного аналізу, де всліпу проводиться дегустація. Це коли немає впливу назви, бренду, ніхто не може сказати, яку ти продукцію зараз аналізуєш, тим паче, що кожен експерт був відкалібрований, розділений кабінками і так далі. Я прошу, давайте ми подивимося ролик. Я все не розкажу. Давайте покажемо глядачам ролик про цю визначну подію. Продовжуємо нашу розмову. До речі, я буквально подивилися, я знову схвилювався, тому що подія такого масштабу, це вперше відбулося, по-перше, на базі нашої академії, в нашій країні. І ми стали 3 роки тому членами дуже авторитетної міжнародної організації Ionovity International. Це організація, яка об'єднує виробників, а також трейдерів винних, вчених цієї галузі і координує роботу цієї організації науково-дослідний інститут Бордо, Франція. І ця потужна організація святкувала цього року своє 10-річчя з дня створення якраз під час цього форуму «Одеса Wine Week». Що ще цікаво, було брендовано, заявлено про бренд українського вина на світових ринках «Одеський чорний». Україна не мала ще такого представництва. Сьогодні ми це маємо. Я про цей конкурс багато чим міг би розповісти, але щоб не складалося враження, що тільки виключно вином займається Одеська національна академія харчових технологій. Підкреслюю, ще 2 форуми потужних, дуже потужних 2 форуми. У лютому місяці відбувся форум хліб-пекарського бізнесу України, де мені було довірено честь, і я дуже дякую за таку високу честь. Я був модератором цього форуму. Одеська національна академія харчових технологій підписала генеральну угоду з Союзом, спілкою пекарів України. Вчора я приїхав до вас із Києва. Вчора відбувся теж могутній форум, Grain Storage Forum, в ході якого була ціла низка різних заходів. Один з них я був ментором. Це комбікормовий форум. Кругом звучить питання про потребу в кадрах, про розвиток технологій. Тобто сьогодні, знаєте, от ми, коли говоримо про харчові технології, нам звузили це поняття, штучно причому. За переліком спеціальностей 1997 року
харчових технологій було, здається, 14. Технологія зберігання переробки зерна, технологія хліб-пекарних виробництв, технологія виноробства, технологія м'яса, технологія молока, технологія і пішло, технологія питної води і так далі. Сьогодні, ну, знаєте, кажуть нам, от в Європі харчові технології та і все. Це незважаючи на те, що Франція користується окремими освітніми програмами. Їх десятки цих програм у харчовій галузі. Але коли нас змішали, от так порівняли з всіма країнами Європи, ну, Україну, яка є лідером з виробництва харчових продуктів, яка сьогодні вже має більшість перших позицій по зерну, по олії, по багатьом, по експорту м'яса на ринки Євросоюзу і так далі. І ми маємо тільки одну харчову технологію. Тому ми не стали йти на поводу ось цієї вимоги. Да, спеціальність харчові технології, але освітні програми у нас відображають всі ті могутні наукові школи, де ми маємо величезний досвід, де наші випускники, отримавши диплом за цими освітніми програмами, 100% мають роботу і працевлаштовуються. Це дуже круто. І наскільки я знаю, що зараз на українському ринку праці попит саме на харчових технологій, він постійно зростає. Не тільки. Ви знаєте, от мені коли говорять, що тільки харчовиків там попит сьогодні, да, на них попит дійсно високий. По-перше, новітні технології зайшли в Україну, їх сьогодні в нас будуються самі сучасні виробництва на європейському континенті, між іншим. Мало того, будуються заводи зараз поглибленої переробки сільськогосподарської сировини, починаючи від біопалива, продовжуючи поглибленою переробкою зерна у різні там вітаміни, молочні кислоти, лимонні кислоти, що завгодно, там перелік дуже великий, де маржинальність абсолютно інша, не банальна продажа зерна. Тобто це додана вартість, робочі місця і так далі. Харчовий комплекс розвивається нашої країни. Але що таке сьогоднішні сучасні підприємства харчові? Ви знаєте, так можна сказати, так як на кораблі порівняти, що там капітан дуже важливо, да, від нього залежить курс і так далі. Але ж там є фахівці з усіма напрямками, починаючи з логістики, починаючи з зв'язку, продовжуючи харчовиками, продовжуючи готельно-ресторанним бізнесом, менеджментом, холодильними технологіями, обладнання машини і кондиціонування повітря. Весь перелік спеціальностей, який є в нашій академії, сьогодні витребуваний будь-яким сучасним підприємством. Ну, тим паче, що сьогоднішні харчові підприємства дійсно сучасні, і вони потребують всіх цих фахівців. Тому працевлаштуванням, в принципі, от зараз, знаєте, навіть був от карантин, був, він ще є, триває, локдаун навіть був, але ми за цей навчальний рік, який минає, знову запропонували всім нашим випускникам перше робоче місце. І я був здивований вчора на форумі, коли я був присутній, я побачив, що у пропозиціях деяких учасників форуму звучить заробітна плата 8 тисяч гривень на вакансіях. Ну, на сайтах позаходив, подивився. Ну, от ми це цього... для молодих спеціалістів да, чи да, взагалі? Да, да. Так ми цього не робимо вже зараз. Чому? Академія, перед тим, як допустити компанію до роботи з випускниками, ми проводимо їх акредитацію. Перше правило – компанія має бути відкрита, платити всі податки. Друге правило – соціальний пакет. Третє правило – мінімальна зарплата 10 тисяч гривень перші 2 роки. Не підходить – прощайтеся. Якщо підходить – просувайте і платіть. Платіть 15-30 тисяч гривень, як отримують сьогодні ще наші випускники, які вже пройшли ці випробування. Тобто, хто серйозно відноситься до кадрів, є всі можливості з одного боку як для підприємств, так і для випускників вишів. Принаймні для випускників Одеської національної академії харчової технології. Я бачу, ви дуже плідно співпрацюєте з роботодавцями. А скажіть, будь ласка, як саме ви коригуєте через це викладання вузівських дисциплін? Да, приходиться коригувати. Ну, от, скажімо, заводи, які сьогодні будують з поглибленої переробки зерна, ми уклали угоду про підготовку ф'ючерсні контракти на підготовку кадрів для цих заводів. Перший з них буде пущено, до речі, в Черкаській області у 2023 році. Другий у Сумській області у 2024 році. І ми вже підписали угоду про підготовку фахівців. І ми разом з представниками компанії, це австрійська компанія будує, ми сіли подивилися, що бракує у наших освітніх програмах.
Вони приїхали до нас, провели дні кампанії на базі академії. Ми внесли додаткові зміни в освітні програми в частині вибіркової, там де можна надати таку можливість. Підписали угоду про практику. У нас таких в Україні підприємств немає, немає де практику пройти студентам. Підписали угоду про проходження практики за кордоном, де ці підприємства побудовані для викладачів і для студентів. І ми очікуємо, що результат буде, звичайно, позитивний. Тобто це наша відповідь. Сьогодні по-іншому не можна. Я би ще, до речі, якщо повернутися до цієї розмови, як обрати виш, от ви зараз говорили про співпрацю з бізнесом. Всі сьогодні говорять, що співпрацюю з бізнесом. Говорити можна. Кожен може сказати, навіть якщо він просто побував на підприємстві і поздоровався з директором, він вже співпрацює начебто. Я завжди питаю так, де результат? А що є результатом співпраці? Кінцеве – це працевлаштування, це визнання вишу, наукових шкіл, це отримання грантів і грошей на дослідження від підприємств. Але що можна чітко побачити? Подивіться, які виші відкривають лабораторії. Чому? Тому що держава не фінансує, на превеликий жаль, звичайно, але держава не фінансує не тільки в нашій академії, в всій системі освіти. Ну, бракує нам коштів в державі загалом і, ну, може, ще чогось. Не фінансують лабораторії нові. А вони не, їх немає. І якщо ви бачите, що десь виникли нові лабораторії, знайте, це або закордонні гранти, або, і це якраз 99%, це допомога бізнесу і промисловості. В Одеській національній академії харчової технології ми цей курс давно взяли на озброєння. Протягом останніх 10-12 років створено 55 сучасних лабораторій. Це дуже круто. Ось зараз ми відкрили 56-ту лабораторію. Знову бізнес. Причому, знаєте, я вже знову таки статистика, вже аналізуєш свої лабораторії. Дивимося, капіталізація лабораторій сама менша. Це 100 тисяч доларів. Менше 100 тисяч ти нічого не можеш створити. Обладнання дороге сьогодні. Да. Я вже не говорю, що треба ремонтні роботи зробити, щоб це було сучасне, приміщення, звичайно, і так далі, з усіма вимогами техніки безпеки, протипожежної і так далі. Але само обладнання, воно дуже дороге. Один прилад може коштувати 100 тисяч, 150 тисяч доларів і так далі. І от ми такі лабораторії створюємо. Сумарна капіталізація цих лабораторій на сьогоднішній день вже становить понад 6,5 мільйонів доларів. Є лабораторії, які ми використовуємо колективно, тобто бізнес надав нам право користуватися цими лабораторіями. Їх вартість капіталізації 14 мільйонів доларів. Це оцей потужний, ну, скажімо, крок назустріч бізнесу до науки і освіти дає свій результат. Да, можна чекати, як ми в інші країни, як в Сполучених Штатах, відрегулюємо, скажімо, нормативну законодавчу базу, щоб бізнесу було більш цікаво це робити. Поки ми дочекаємось, у нас бізнес молодці. Я висловлюю щиру вдячність от всім бізнесменам, промисловцям, хто сміливо йде на зустріч. Вони беруть багато випускників наших, і тепер вони бачать конкретний результат своєї роботи. А ми бачимо можливість, і ми побачили це, що виріс рівень викладачів. Створюється лабораторія, викладачі змушені пройти стажування на цих відповідних підприємствах, щоб засвоїти це обладнання. І потім вони не тільки викладають, вони ще проводять тренінги для представників промисловості. Цей інтерес обоюдний. Давайте покажемо глядачам, да, про ось рівень цікавої лабораторії. Давайте покажемо, я прокоментую, що це за лабораторія. Thank you.
щойно ми побачили репортаж про лабораторію, лабораторія жирового харчування та ліпідного обміну. Ми сьогодні так загострені на коронавірус, страшна хвороба і так далі. Ну, ми якось забуваємо, що смертність від серцево-судинних захворювань в Україні багато вища. В сотні, в тисячі разів більше, ніж від коронавірусу. А основою цих хвороб є наш неправильний образ, спосіб життя і харчування. Ось ця лабораторія, яку щойно ви побачили, покликана дати багато відповідей і в навчальному процесі, і в науковому сенсі, як покращити наше харчування, створити більш здорові харчові продукти. І поліпшити здоров'я нації. Так. Ну це є чи не всі ознаки. Я, може, щось Мар'яна додасть з тих ознаків, ознаку, за якими треба обирати виш. Перший пріоритет, дійсно, обираючи виш, обираючи спеціальність, важливо розуміти, що не лише адаптивні плани, поєднання з бізнесом, відповідність запиту промисловців, але й хочемо зазначити, що молодь, студенти Одеської національної академії харчових технологій – це молодь, яка виступає за здоровий спосіб життя. До речі, ми вже 14 років поспіль проводимо всеукраїнську потужнішу конференцію із цією назвою, де не лише з доповідями виступають наші студенти, а дійсно показує свої досягнення в спорті, в культурі і так далі. Щодо харчування, підтвердженням того, що такі лабораторії є необхідними для населення взагалі, ми хочемо зазначити, що студенти нашої академії харчуються правильно, тому що в структурі є навчально-виробничий ресторан, в якому проходять і практику, і дійсно отримують правильне харчування студенти. На допомогу цьому комплексу виробничому приходять наші кафедри, така лабораторія, яка нещодавно відкрита, кафедра технології ресторанного і оздоровчого харчування, кафедра мікробіології та фізіології харчування, до прикладу, лабораторія сенсорного аналізу, де студенти навчаються і вже можуть робити і розробляти свої рекомендації, аби дійсно меню, раціони, харчування відповідали всім раціональним потребам, а здоров'я було на високому рівні. Дякую. Зокрема, тут таке підтвердження. Два слова буквально. Можна одного ж багато говорити. Зайдіть на наш сайт, подивіться в наших матеріалах засідання ректоратів. Восени, у кінці листопада був ректорат. Ми кожного року це проводимо, оцінюємо рівень здоров'я студентів. Не секрет, школярі все більше і більше хворіють. Під час навчання в нашій академії рівень захворюваності знижується. І навіть під час пандемії він на зараз нижчий, ніж був до пандемії. Ви знаєте, я думаю, це навіть завдяки здоровому способу життя, правильному харчуванню. Тобто, ну, обрати треба, знаєте, обирай колектив, не тільки стіни. Треба обрати колектив, який має перед собою велику місію, має світлу і зрозумілу, прозору, ясну мету, яка направлена на процвітання нашої країни. Разом ми можемо досягти дуже великих результатів. Дякую вам за жваву розмову. Я думаю, багато батьків тепер зможуть порадити своїм дітям, куди треба здавати документи влітку, або й самі випускники подивляться і зроблять правильний вибір. Наша програма добігає кінця, і ми зустрінемося згодом на телеканалі «Віка».